якщо серйозно, це військовополонені, це наші громадяни. Ми маємо захищати їх права. І, до речі, ми вдячні міжнародній спільноті. Ми вдячні Міжнародному комітету Червоного Хреста, який тут в цій ситуації був включений. І наше ВМС дуже, як то кажуть, юридично грамотно це робить в цих питаннях. Тут росіяни себе заганяють ще більшу, як то кажуть, халепу, бо вони спочатку зробили акт агресії, який неможливо приховати. Зараз вони погано поводяться з полоненими, бо вони тримаються наразі в жорстких умовах. І можна вже констатувати, що мова їх поводження з ними порушена росіянами. Завтра вони в кращих традиціях роблять якесь там феєричне шоу, яке вони називають судом, будуть в чомусь звинувачувати наших громадян. Можливо, в тому, що вони громадяни України, чи в тому, що вони військовослужбовці України. Ну, знаєте, це сумно, звісно, але ми розуміємо, що єдиний шлях звільнення наших співвітчизників – це тиск. Це нові санкції. І щось мені підказує, що нові санкції будуть і дуже болісні. А також це обмін. І нам слід думати, кого ми маємо запропонувати росіянам у відповідь. І це також цікавий виклик. Може він буде реалізований найближчим часом. То есть, кроме обмена, никаких вариантов ты не видишь? А які ще можуть бути варіанти з росіянами? Не просто обмін, тиск та обмін. Тобто ми маємо на них тиснути, щоб вони захотіли обмін. Як було з рибалками? Потиснули, не підписали хлібні угоди з риби, і, знаєте, росіяни когось випустили. Тут також має бути санкції, тиск, і далі подивимося, що далі буде.